Вітаємо на Суспільному ЮА-Поділлі у проєкті «Сьогодні головне». Мене звати Олена Кименяш, Ольга Рибак перекладає на жестову мову. За три тижні повномасштабного російського вторгнення до наших буднів додалося нових тем, тем воєнного часу. Повертаємось до студійного формату. Про те, наскільки захищений працівник в умовах воєнного стану, спілкуємось нині із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним. Вітаю вас. Вітаю. 15 березня Верховна Рада України ухвалила за основу та в цілому законопроєкт про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Він не набрав поки чинності, але яких змін можна очікувати найближчим часом, пане Віталію, думаю, зорієнтуєте. Так, насправді, збройна агресія Російської Федерації відносно України, та ситуація, в якій знаходиться країна, вимагає вже, щоб ті суспільні відносини, які регульовані Кодексом законів про працю, були дещо видозмінені. В певні особливості були запроваджені, починаючи з набранням чинності згаданим вами законом. Вони стосуються частково звуженням прав найманих працівників, на жаль, але такі реалії, поки не набрав чинності цей закон, ну, передчасно говорити, якого кола найбільше працівників найбільше торкнуться ці зміни, але зміни доволі суттєві, взагалі видозмінюється власне цим законом відносини трудові з працівниками. Тобто це стосується як укладення трудових договорів, так і розірвання трудових договорів, запровадження певних режимів роботи працівників та підприємств. Тобто зміни доволі суттєві. Це може бути і зменшення певних гарантій, наприклад, і для жінок, і для неповнолітніх працівників. Тобто зміни можливі доволі суттєві. Але поки що, знову ж таки, зачекаємо, поки набере чинності. Я думаю, що якщо буде нагода, ми обов'язково зберемося і поспілкуємось, можливо, в цій студії більш детально на цих змінах в законодавстві. Так, пане Віталію, насправді, якраз хотіла про те сказати, що як тільки набуває чинності, буквально в перші дні ми запросимо вас і так більш предметно і детально поговоримо, щоб ми розуміли, наскільки захищені ми будемо говорити зараз, станом на сьогодні, а що зміниться конкретно і для кого, неодмінно поговоримо. А поки, власне, те, що на сьогодні і які гарантії є на сьогодні, пропоную почати із мобілізованих до лав української армії. Які мають гарантії ці люди? Насправді, починаючи з 2014 року, ми всі знаємо, і громадяни знають, що були внесені зміни в чинне законодавство щодо гарантій для таких працівників. Враховуючи ті реалії, які є, і оголошену указом президента мобілізацію, починаючи з 24 лютого цього року, частина працівників була залучена до оборони держави шляхом призову, виклику з резерву певних військовослужбовців і так далі. Тобто є певний ряд гарантій. Ці гарантії, в першу чергу, відносно таких працівників, передбачають збереження місця роботи, збереження посади, на якій такий працівник працював, а також збереження середньої заробітної плати, яку працівник отримував конкретно в цього роботодавця. Ці виплати покладаються, скажімо так, на плечі безпосередньо роботодавця. Тобто, крім того грошового забезпечення, яке має отримувати працівник, власне, який призваний або мобілізований, також він має право на таку виплату середньої заробітної плати. Крім того, роботодавець в такому випадку повинен видати наказ про увільнення працівника від виконання обов'язків. Тобто в жодному разі категорично не можна звільняти таких працівників, оскільки, по-перше, в будь-якому разі такий працівник зможе потім поновитися на роботі, відсудити, скажімо так, середню заробітну плату, і також може йтися взагалі про порушення кримінальної справи відносно такого роботодавця. Тобто з цієї точки зору закон на стороні працівника, і всі гарантії за ним зберігаються.
роботодавцям слід дотримуватися тих рекомендацій, які є. Якщо в когось з роботодавців виникають питання, а такі питання виникають доволі часто, наприклад, наші працівники і наші колеги по інших областях переведені на режим роботи дистанційно. Разом з тим, попри те, що ми не проводимо контрольно-наглядові заходи, того, що зрозуміло всім, що це абсолютно не на часі, в першу чергу обороноздатність країни. Я перепрошую, ми поговорили зараз про мобілізованих, зараз ми переходимо вже у тих, хто працює в тилу. Так? Таким чином розділимо. От, власне, щодо переведень на дистанційну і які ще є можливості, так, для, якщо роботодавець бачить, що немає необхідності в такій кількості людей, які були, або взагалі немає необхідності певний період, щоб ці люди були задіяні. От дистанційно ви вже згадали, які ще є способи і як. Давайте. Дистанційно я в першу чергу задав, тому що ми переведені на таким режим роботи, але ми продовжуємо надавати консультації саме працівникам і роботодавцям, як діяти в такій ситуації. Тобто намагаємося, щодня є десятки дзвінків з різних питань, це стосується і трудового законодавства, і законодавства про охорону працю, і з гігієни праці є питання, і також в нас нікуди не поділися, на жаль, розслідування нещасних випадків і так далі. Тобто по всіх цих питаннях в нас на сайті управління Держпраці у Хмельницькій області є така колонка «Інтерактивний інспектор». Там є контакти відповідальних працівників по різних напрямках, і з будь-яких питань, що пов'язані з нашою роботою, можна звертатися. Ми практично цілодобово готові відповідати на всі питання, які входять в межах нашої повноважень. З приводу дистанційної роботи, це найбільш оптимальний режим роботи підприємств, які чисто технічно і фізично можуть виконуватися дистанційно. Якщо це якісь консультаційні послуги або, знову ж таки, освітній процес, якщо ми беремо, знаємо, що діти в школах, також в вищих навчальних закладах, студенти можуть навчатися дистанційно, тобто через різноманітні програми і так далі. І насправді є ряд роз'яснень із Мінекономрозвитку, із Держпраці про те, що взагалі може працівник навіть знаходитись поза межами не тільки свого міста, тобто там, де розміщена власне установа підприємства, може знаходитись за межами області або взагалі за межами України, але при цьому може продовжувати працювати дистанційно. Що ж являє собою дистанційна робота? Це фактично виконання тієї самої роботи, яку працівник щоденно виконує роботу, зазвичай, але поза межами свого робочого місця. Це не обов'язково може бути домівка або якийсь, скажімо так, в сільській місцевості може знаходитись. Це може бути будь-яке місце на розсуд працівника, але при цьому має бути обумовлено в наказі про запровадження дистанційної роботи або в договорі, якщо такий договір укладається, взагалі при прийомі працівника, має бути детально обумовлено, яким шляхом відбувається обмін інформацією, як роботодавець може відслідкувати і оцінити, власне, чи виконується робота, і як у разі якихось проблем працівнику, по-перше, звітувати про свою роботу, і як врегулювати ці питання. Тобто це за допомогою мережі інтернет, там, чи по телефону, чи месенджери і так далі. Тобто обов'язково це потрібно обумовити. І це, знову ж таки, це найбільш оптимальний варіант, як вийти з цієї ситуації, яка виникла в країні. Ми знаємо, що сотні тисяч українців, вже мільйони навіть, виїхали за кордон навіть. Обірвані ті зв'язки, які були. Дуже часто не можна сконтактувати з працівником, і лише через певний проміжок часу працівники зв'язуються і повідомляють, що вони за кордоном. Пане Віталію, ми зараз про це поговоримо. Ще раз скажіть, будь ласка, ви щойно розказали про дистанційну роботу. Якщо переводять працівників на простій, так, які тут є моменти і як ця інформація повинна доводитись до працівників і про дистанційну роботу, і якщо переводяться на простій? Чи це обов'язково особисто має доноситися інформація? Так, насправді, якщо певні працівники, певний структурний підрозділ або взагалі все підприємство, установа не може нормально функціонувати, враховуючи умови воєнного стану, то тоді доцільно також запроваджувати простою на виробництві, на підприємстві. Тобто це відсутність певних організаційних, технічних умов або, знову ж таки, оголошення воєнного стану, тобто є пряма загроза життю та здоров'ю працівників та членам їх сімей. Враховуючи
що на підприємстві може бути запроваджено простій, то, як правило, можуть і самі працівники ініціювати це питання, оскільки вони не зможуть з об'єктивних причин виконувати роботу. Також це може бути з ініціативи роботодавця, але як оформляється? Обов'язково має бути складений акт про те, що про власне відсутність можливості виконувати роботи, і оформляється наказом, розпорядженням роботодавця про те, що яких категорій працівників, які структурні підрозділи, починаючи з якого часу, знаходяться у стані простою. Безумовно, основною гарантією при простою це є збереження заробітної плати на рівні не нижче 2/3 від тарифної ставки посадового окладу найманого працівника. Це є мінімальна гарантія, але ніхто не забороняє, і дуже багато роботодавців так і вчиняють, зберігають все ж таки середню заробітну плату, яка була у працівника до моменту оголошення простою. Це один із варіантів, знову ж таки, як і допомогти працівникам якось в фінансовому плані легше пережити ці умови і не розірвати ті зв'язки і ті умови роботи, які були до моменту оголошення простою в самого роботодавця, щоб у разі, коли налагодиться ситуація в країні, він зміг належним чином виконувати свою роботу без пошуку нового кадрового для підприємства. От те, про що ви згадали, що значна кількість жителів і нашої громади, зокрема, що виїхали за кордон. І якщо уявляємо ситуацію, коли там власник магазину або керівник швейного цеху приходить на роботу, а немає частини працівників і зв'язку з ними немає, і з'являється через кілька днів, от як тут правильно поводитись і роботодавцю, власне, і як почуватися захищеними людям, які вимушені були залишити робочі місця? Ну, насправді є чіткий обов'язок в роботодавця вести облік як робочого часу найманих працівників, так і там заробітної плати і так далі. Якщо ми говоримо про облік робочого часу, то роботодавець або уповноважена ним особа повинна, по-перше, контролювати, де знаходяться працівники, намагатися сконтактувати з працівниками. Трапляються випадки, і багато звертаються роботодавці, коли фактично можна на тиждень пропав взагалі зв'язок з працівником, і лише потім працівник з'явився, їх цікавить оцей період, як належним чином вести цей облік, як табелювати працівника, як чи платити йому заробітну плату чи ні. Насправді, якщо робота не виконувалася працівником, то, мабуть, про зарплату всім зрозуміло, що зарплата – це винагорода за виконану роботу. Робота не виконувалася, відповідно, обов'язку роботодавця щодо виплачувати заробітну плату за ці дні немає у роботодавця. За це він не буде в жодному разі нести відповідальність. В той же час, в зв'язку з воєнним станом, знову ж таки, на працівники в такій ситуації, якщо вони перевозили членів своєї сім'ї, залишили робоче місце з метою, знову ж таки, своєї безпеки, це є поважна причина для власне, не виходу на роботу. Але працівники, знову ж таки, вони зобов'язані все ж таки повідомити про ці причини. А потім вже, коли налагоджуються зв'язки, все одно в сучасному світі, враховуючи комунікацію, яка зараз є, інтернет і так далі, можна знайти зв'язки і повідомити будь-якими способами, навіть електронним листом, якщо немає можливості в реальному часі поспілкуватися, надіслати і повідомити, що в зв'язку з такою ситуацією були змушені залишити межі там країни або області і так далі. Обов'язково повідомити роботодавця про це, а роботодавець може працівника, відповідно, вести цей облік, про який ми сказали, і просто за працівником може зберегтися як посада, так і робоче місце безпосередньо, де він працював. Тобто гарантія така є, і більше того скажу, що якщо хтось, я сподіваюся, що таких роботодавців, як мінімум, в нашій області не буде, надумає звільняти працівника за прогул в такій ситуації, то я думаю, що надзвичайно великі шанси, що суди в такому разі будуть на боці працівника, оскільки ці обставини, знову ж таки, воєнний стан є поважними причинами, і говорити, що там є якась певна вина в невиході працівника на роботу, не доводиться. Тому, знову ж таки, працівники повинні знати про свої права, що їх не повинні звільняти в такій ситуації, але й роботодавці також повинні частково йти на зустріч працівникам і з розумінням ситуації відноситися до тих обставин, які виникли. Якщо ситуація така, що прийшли працівники, а немає їхнього керівника, день, другий немає, чи стикалися вже з такою проблемою і як діяти правильно в такій ситуації?
Насправді так. Були в нас випадки і консультувалися також до наших інспекторів, телефонували, як бути в такій ситуації, коли, наприклад, роботодавцем є фізична особа-підприємець, і, власне, цю особу було, знову ж таки, мобілізовано, призвано до Збройних сил України на час воєнного стану. В особливий період, тобто відносно вже самої особи є гарантії, що які на нього поширюються. Як бути тоді в такому випадку? Ну, ситуації можуть бути різні, і може бути таке, що навіть роботодавець не встиг ніяких ні наказів видати, ні поспілкуватися з будь-ким з колективу. Потрібно, знову ж таки, сконтактувати або уповноваженою особою підприємця, як бути в цій ситуації, якщо є, можливо, хтось є повірена особа, який може представляти інтереси роботодавця. Можуть бути різні шляхи. Працівники, якщо є взаємна згода і, власне, ініціатива самих працівників, з розумінням поставляться, якщо, наприклад, зупинене виробництво, працівники можуть самостійно звернутися до роботодавця із заявами про те, щоб їм дали, наприклад, на час карантинних обмежень відпустку. Зараз от до 31 травня фактично такі відпустки не обмежені законодавством, тобто можуть бути надані такі. Працівникам може бути надана щорічна оплачувана відпустка, якщо в них є право на неї, тобто відпрацьований фактично час, належні дні в них фактично є. Як крайній варіант, звичайно, що може бути вестися мова про звільнення працівників, якщо, знову ж таки, сторони досягнуть згоди між собою. А таке звільнення можливо, це можна юридично оформити. Якщо є потреба, власне, як це оформити, звернутися, то, будь ласка, звертайтеся до управління Держпраці, інтерактивний інспектор на сайті управління Держпраці. Або за телефоном 65-64-48. Є такий номер телефону, будь ласка, телефонуйте, ми готові надати такі консультації. І на завершення, скажіть, пане Віталію, от впродовж цих 3 тижнів воєнного стану, чи зверталися до вас із заявами, не особисто до вас, а в управління Держпраці, із заявами про порушення прав працівників? Насправді так. Їх таких звернень небагато. Такі звернення є. Хочу сказати, що, на жаль, знову ж таки, керівництвом нашої служби Держпраці, а також нашим керівництвом прийнято рішення призупинити на час воєнного стану здійснення заходів державного нагляду контролю з питань праці. Але вони не можуть розглядатися протягом цього часу заяви? Так? Тобто на цей час, поки воєнний стан, не завжди є навіть можливість провести, оскільки, знову ж таки, можуть бути обірвані зв'язки з працівниками кадрових, бухгалтерських служб в конкретному підприємстві, і не завжди об'єктивно можна буде навіть розглянути, якби була воля, щоб проводити такі контрольні заходи. Разом з тим, я хочу сказати, що в нас немає терміну давності звернення саме до Держпраці. Якщо до суду там різні є терміни давності до 3 років, наприклад, там щодо звернення з приводу певних питань по трудовому законодавстві, то до Держпраці, до наших органів можна звертатися без цих строків давності. Тобто, в будь-якому разі, якщо є явні ознаки порушення трудового законодавства і буде відповідне звернення, то у разі налагодження ситуації в нашій країні ми обов'язково відреагуємо на такі звернення і повідомимо заявників про результати розгляду їх звернень. Пане Віталію, я дякую вам за роз'яснення, за участь у нашому етері. Про те, на який захист можуть розраховувати під час воєнного стану працівники, наймені працівники, про це ми спілкувались із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним.